Українська співачка та бандуристка Катерина поїхала до Італії на канікули та, закохавшись у чоловіка, залишилася там жити. Але батьківщину не забула. Завдяки Катерині про Україну заговорила уся Італія. Вона переодягла італійців у вишиванки та змусила полюбити Шевченка та Гоголя. Дівчина знайомить їх з бандурою та нашою культурою. Навіть переклала гімн України італійською. Катерина влаштовує театральні вистави, де грають українці та італійці. А ще до неї приєдналася вся українська діаспора. Любити батьківщину можна і на відстані.